Прилуцький дитячий садок номер 9 отримав комплект спортивного інвентарю. Ресурсну допомогу дошкільному навчальному закладу надали в рамках всеукраїнського проєкту «Єдина Україна». Ініціативу організувала Українська федерація «Спорт заради розвитку» спільно з представництвом Дитячого фонду ООН за підтримки Державної наукової установи «Інститут модернізації змісту освіти». За словами директора установи Людмили Шинкаренко, це єдиний садок у місті, що отримав підтримку в межах даної програми. А така допомога дозволить навчальному закладу якісніше проводити заняття. Організатори проєкту надали закладу освіти дуже цікавий матеріал, фізкультурне обладнання. Це різноманітні види м'ячів, доріжок, фішки, цікава спортивна форма. Малеча із задоволенням користується даним матеріалом. Причому цей матеріал він використовується на різних фізкультурних активностях. Це і на прогулянках, на фізкультурних заняттях, під час ранкової гімнастики, під час організації рухливих ігор. Робота над проєктом тривала майже 4 місяці. І за цей час в садочку були проведені різноманітні спортивні заходи для зміцнення здоров'я, розвитку фізичних можливостей і рухових навичок. Про виконані роботи ДНЗ номер 9 звітував організаторам проєкту. Зокрема, в рамках ініціативи вихованці дошкільного навчального закладу під керівництвом інструктора з фізичної культури Лариси Тонкошкур взяли участь у 9 всеукраїнських руханках, за що діти отримали подяки та грамоти від представників проєкту. Досягти такого результату вдалося завдяки злагодженим діям колективу та підтримці батьків, говорить директор закладу. Проведена надзвичайно велика робота колективу закладу при активній підтримці батьківської громадськості, адже батьки є нашими активними учасниками, помічниками. Набір спортивно-ігрового інвентарю, цікава фізкультура та оригінальну продукцію для проведення фізкультурно-оздоровчих занять вже випробували. Інструктор з фізичного виховання Лариса Тонкошкур говорить, що з використанням наданого обладнання заняття стали значно цікавішими для дітей. Нам було надане спортивне обладнання, воно надзвичайно яскраве, якісне, цікаве і, що головне, дещо незнайоме дітям. Оця новинка внесла таку яскравість і барвистість у наші заняття. Самі ж вихованці ДНЗ номер 9 не приховують емоцій і з захопленням розповідають про те, який інвентар їм сподобався найбільше. Мені подобається гра із довгою гумкою. Вона яскрава та м'яка, ігри з нею цікаві та веселі. Ще мені подобається комета, якщо її кинути, вона далеко полетить. А мені подобається, як м'ячики весело підстрибують, коли ми граємося з парашутом. Завершальним етапом участі у проєкті стало спортивне свято «У пошуках місця сили». Вихованці старшої групи у розважальній формі провели фізкультурно-оздоровче заняття ще й з патріотичними елементами. Сьогодні у нашому закладі такий акорд останній, тому що даний проєкт він реалізується до грудня 2023 року. І сьогодні в закладі проходить фізкультурна розвага з дітьми старшого дошкільного віку, де вони будуть показувати свою силу, вправність, де вони будуть користуватися всім цим обладнанням, які нам надали організатори проєкту. Об'єднавшись у команди, діти виконували різні фізичні вправи, руханки, змагалися в естафетах та розгадали кросворд. За кожне виконане завдання малята отримували частинку місця сили і, склавши їх разом, утворили карту України. Малеча відмітила на карті свій дитячий садок і загадала найпотаємніші бажання. Бажання, які у вас? Завершилося свято написанням побажань на гелевій кулі, яку потім відпустили в небо, щоб кожне бажання здійснилося.